Благодійний фонд «Нова сім'я» влаштував справжнє 5-хвилинне видовище в торговому центрі «Депот». Флешмоб, присвячений репродуктивному здоров'ю та плануванню сім'ї, зробили для відвідувачів закладу учні танцювальної студії «Move On» та студенти Чернівецького училища номер 3. Організатори намагалися донести до глядачів важливість запланованого вибору та правильного впланування сім'ї. Адже здорові та обдумані стосунки – запорука сильної нації, здорових дітей. Сам флешмоб готувався недовго та був видовищним. Дальніше – тренер з танців Тетяна Федюк. Сам флешмоб складався з, як ви бачили, таких індійських танців, індійських елементів. Тому що це якби оригінально, а ще так як наш флешмоб присвячений дню сім'ї, планування сім'ї, то це найяскравіший приклад сімейних відносин, мені здається, який був в кінематографі взагалі. І також мої учні танцювали свінг-денс. Це такий стиль рок-н-ролу, це дуже старий стиль, от насправді те, що ви бачили. Мої учні займаються вже декілька місяців. Вони це вчили, цей номер, а ось учні з третього училища, це було буквально дві репетиції. Такі акції важливі для сучасної молоді, вважає психолог Чернівецького училища номер 3 Одарка Бечка. Загальна кількість дітей приймала участь 35. Наші учні активно відгукнулися на заявку нової сім'ї. Вище професійне училище номер 3 тісно співпрацює з благодійним фондом «Нова сім'я». І ми із задоволенням прийняли участь в акції «Репродуктивне здоров'я, флешмоб по плануванню сім'ї». Учні всі задоволені, отримали мору емоцій, тому ми щиро вдячні організаторам, хореографам, всім, хто працював над цією акцією. Наша молодь повинна більше знати про свою майбутню сім'ю, про саме репродуктивне здоров'я і знати, як правильно збагатити, зберегти і захистити своє здоров'я. Під час флешмобу присутнім роздавали буклети з інформацією про контрацептиви та книжечку з психологічним тестом на сумісність пари. Тетяна Таран, Вадим Шаленко, Чернівці ТВ.